Миколаївська центральна районна лікарня. Тут лікують жителів 5 сусідніх громад та частково миколаївців. За реформою децентралізації і фінансування місяць тому взяли на себе 3 громади – Веснянська, Нечаянська та Рацадівська. Степівська та Ольшанська громади мали б співфінансувати витрати закладу. Та Ольшанська громада відмовляється від обіцяного, говорить Леонід Мухарський, голова Веснянської сільської ради. Громади-засновниці виступили проти обслуговування лікарнею жителів Ольшанської громади. Чому Ольшанська повинна не давати кошти, а ми повинні давати кошти не тільки за своїх мешканців, а ще й за її мешканців. Це не ультиматум, це було попередження, це я відстоюю інтереси своєї громади, ми будемо їх захищати. Якщо Ольшанська громада не надасть кошти і їхніх мешканців продовжує лікарню обслуговувати, я розумію, що є закон, ми візьмемо позицію Ольшанської громади, ми також відмовимося від того, щоб її фінансувати. У співфінансуванні лікарні не відмовляють, але тоді, коли будуть гроші в громаді, говорить голова Ольшанської сільської ради Тетяна Щербина. Ми не є засновниками, ми не повинні її фінансувати. Коли люди беруть на себе відповідальність, чому ми її не взяли? Тому що ми розуміли, що ми фінансово не спроможні потягнути утримання даної лікарні. Жителі Ольшанської громади на те, що їх можуть припинити обслуговувати в Миколаївській центральній районній лікарні, реагували так. Я вважаю, що потрібно фінансувати. У нас педіатр йде у декретну відпустку, і я так розумію, будуть приїжджати з Варварівки. Або ми туди будемо їздити. Було б добре, щоб у нас був такий запасний варіант. Я обслуговуюсь в Ракетної Рощі. Вам все рівно, так? Да? Ну, це потрібно робити. Це ж ми робимо для кого? Для людей. От, ми ж для чого ми працюємо? Ми працюємо для того, щоб було краще людям. Тобто, щоб було, от. І, звісно, потрібно фінансувати, потрібно блага здавати людям. Взагалі медичні заклади мають приймати будь-кого, якщо потрібна допомога і незалежно звідки вона. Але тут, мабуть, вже пішли на принцип. Не обслуговувати в лікарні не мають права, говорить юрист Олена Смоляк. Засновники комунального закладу охорони здоров'я або державного закладу охорони здоров'я не мають права мешканцям і звичайній людині взагалі заборонити відвідувати цей заклад охорони здоров'я. Це регулюється статтею 34 Закону України про охорону здоров'я. Аби вирішити, як бути в цій ситуації, в Ольшанській громаді зібрали позачергове засідання депутатів громади. Для Миколаївської центральної районної лікарні будуть виділяти гроші з бюджету Ольшанської громади лише за кожного її пролікованого жителя. Таке рішення прийняли депутати Ольшанської громади на позачерговому засіданні. Таку ж позицію озвучать і на зустрічі голів ОТГ, що відбудеться 22 листопада 2021 року в Миколаївській центральній районній лікарні. Коли буде нормальне спілкування, я думаю, всі розберуться в цій ситуації. І приймуть єдине правильне рішення, що на користь всіх людей, незалежно від того, хто де проживає. Тому що зараз у нас червона зона, надзвичайна ситуація, ми не допустимо, щоб там якийсь бардак був. Це ковідна лікарня і нічого іншого, крім того, що всі будуть працювати на здоров'я людей. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.